Вітаю вас, шановні кременчужани та гості нашого міста. Традиційно в цій годині ви дивитесь спецвипуск на телеканалі «Візит». Сьогодні 65-та доба героїчної боротьби України проти російського окупанта. 29 квітня на календарі. Минула доба у нашому місті, у Кременчуцькому районі та загалом на Полтавщині минула відносно спокійно. І ми вже готові поділитися з вами, як завжди, найактуальнішою та свіжою інформацією. А головне, завжди перевіреною. Дивіться нас щодня о 12-й, о 15-й, о 18-й та о 20:40. Звісно, якщо в цей час над нашим містом не лунають тривожні сирени. Слава Україні! Вітаю всіх. За останню добу в Кременчуці та Кременчуцькому районі зафіксовано 15 надзвичайних подій. Події, які б носили резонансний характер і мали б велике суспільне значення, не зафіксовано. З тих подій, які відбулися, зафіксовано 6 викликів стосовно осіб, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. Один зафіксовано факт кермування автомобілем в нетверезому стані. І два випадки дорожньо-транспортних пригод за участі мотоциклістів без потерпілих осіб. Хотілося б зазначити, що рівень зафіксованих викликів щодо реагування на людей, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, йде на спад. Це добрий знак. На кордонах Кременчуцького району і на кордонах Полтавської області ворожої активності не зафіксовано за останню добу. За останню добу також зафіксована одна пожежа в місті Кременчуку, яка відбулася по вулиці Чкалова, будинок 9. Площа займання становила 10 квадратних метрів. Під час тушіння пожару було евакуйовано 16 осіб. Хочу зазначити, що вчора в місті Кременчук з робочим візитом перебував очільник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, а також голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Під час робочої зустрічі було відвідано два підприємства критичної інфраструктури, по яким було нанесено ракетні удари, а саме Кременчуцька ТЕЦ і Кременчуцький нафтопереробний завод. За результатом візиту була проведена нарада, на якій вирішувалися питання щодо відновлення роботи ТЕЦ в мінімальні строки. Це можливо зробити лише за підтримки уряду країни і за підтримки обласної ради. Тому що кошти, які буде виділяти обласна рада, можна зробити і виділити найбільш оперативно. І ці кошти будуть спрямовані на ліквідацію наслідків цього удару. Також хочу зазначити, що під час цієї робочої зустрічі прийнято рішення, що фінансування таке треба надавати, місту треба допомагати в відновленні роботи Кременчуцької ТЕЦ. І найближчим часом буде розглянуто обласною радою питання щодо виділення таких коштів. Наша спільна основна мета є відновити роботу ТЕЦ до початку опалювального сезону. Тому що від того, буде чи не буде працювати ТЕЦ, залежить долі понад 180 тисяч мешканців, які проживають на лівому березі Дніпра. Також розглядається питання щодо побудови в місті Кременчук двох котелень, які будуть опалювати центральну частину міста і частину міста, яка знаходиться по вулиці Київській, скажімо так, в нагорна частина міста. Без цих нових котелень опалювати місто буде крайне проблематично. Але треба розуміти, що реалізація такого проєкту, вона не бистра, не швидка. Це реалізація цього проєкту займе щонайменше півтора роки. Тому максимум зусиль треба буде приділити відновленню роботи Кременчуцької ТЕЦ. Смисл буде побудовувати двох котелень, щоб можна було закільцевати в єдину енергетичну систему. От, наприклад, Кременчуцька ТЕЦ, вона рентабельна і може без проблем опалювати молодіжний і півзавод. Далі, враховуючи, який у нас рельєф місцевості, дуже важко продавлювати цей пар. І енергозатрати дуже великі на подачу цього пара в центральну, наприклад, частину міста. Потім вона по кільцю йде на Київську вулицю, це треба піднімати його вверх. Тобто це дуже енергозатратно. І якщо ми збираємо 2 мільйони коштів за комунальні послуги, то витратити, щоб продавити цей пар по всьому місту, треба десь примерно до 15 мільйонів. І це є великою проблемою. Воно фінансово нерентабельно. А якщо воно фінансово нерентабельно, то обслуговувати такі проекти вкрай важко. Незважаючи на те, яке в них право власності. Хоч приватне право власності, хоч державне право власності.
Плюс це енергетична безпека. А чого реалізація півтора року? Тому що таких, наприклад, це котельня дуже складна. Є заводи в Чехії, є заводи в Данії, є заводи в Германії. Але механізм складання цих котелень, він, ну, задіяні підприємства з усього світу. І щоб зложити її докупи, їй треба десь від 10 до 12 місяців, щоб виготовити таку котельню. Плюс на доставку і на монтаж десь півроку уходить. Тому реалізація цього проєкту півтора року. І от якщо ми зараз його розпочнемо, то ми до наступного опалювального сезону все це зможемо зробити. Зараз ці проєкти взяли в роботу всі. Враховуючи, що ми живемо військовий час, ви всі розумієте, що коштів на казначейських рахунках у нас недостатньо для реалізації такого проєкту. І місто самостійно реалізувати такий проєкт не зможе. Без підтримки обласної ради і без підтримки держави. Зараз буде йти процес розбору завалів. Тому що котли, то можливо, і можна запустити. Але турбіни були ж в аварійному режимі припинена робота. Після ракетного удару вони ж припинили роботу в аварійному режимі. Вони не пройшли повний технологічний, скажімо так, процес зупинки. Тому що температури, в яких вони працюють, вони ж високі. І є певний технологічний процес щодо зупинки турбіни і щодо запуску турбіни. Такі процеси були порушені. Тому після того, як завали будуть розібрані, це неділя-дві, можна буде тільки попередні висновки зробити. Так зразу сказати неможливо. Буде працювати та турбіна, чи не буде працювати та турбіна. Тому що вони, ну, об'єкт ураження, підпав під ураження весь об'єкт. І в якому стані це можна буде тільки зробити після того, як буде проведена оцінка. Слід зазначити, що вчора під егідою Полтавської обласної військової адміністрації була розпочата, скажімо, програма по підтримці тимчасово переміщеного населення, яке було вимушено покинути свої домівки внаслідок військової агресії Російської Федерації. З цією метою в місті Кременчук і в місті Горішні Плавні було відкрито три пункти, на яких роздавали продуктові набори тимчасово або внутрішньо переміщеним особам, які покинули свої домівки, розпочинаючи з 24 лютого. Продуктові набори роздавалися тим громадянам, які були офіційно зареєстровані в центрах соціальної підтримки Кременчука, Горішніх Плавнів. Кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб на території міста Кременчука і міста Горішніх Плавнів становить 24 516 осіб. Це станом на вчорашній день. Вчора було завезено загальна кількість пакунків 10 085 пакунків, із них роздано 8 664 продуктових набори. Продуктові набори роздавалися з розрахунку один продуктовий набір в одні руки. Хочу зазначити, що всім людям, які зареєстровані в Центрі соціальної підтримки на даний час Кременчук, буде видана така допомога. Ну, сьогодні ми відправляємо 5 автомобілів, вони заберуть частину продуктів. Якщо така необхідність буде в подальшому, ми будемо цю роботу виконувати до тих пір, поки не забезпечимо і не роздамо такі продукти. Але плануємо в найкоротші терміни роздати ці продуктові набори, тому що всі ми розуміємо, що людям ця допомога невідкладна, потрібна. У нас на складах залишилося 1416 пакунків. Пілотний проект спочатку в рамках президентської програми по підтримки внутрішньо переміщених осіб роздавалися продуктові набори тільки на тих територіях, де велися активні бойові дії. В подальшому було прийнято рішення запустити таку програму на іншій території України, і Полтавська область зараз якраз і участвує в цьому пілотному проєкті, і це перша область, де роздаються і надається підтримка внутрішньо переміщеним особам, підтримка в виді продуктових наборів. Получали люди, які зареєстровані в нас, то в нас дуже багато зареєстровано з Донецької області, з Запорізької області, люди є з Київської області, з Луганської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областях. Практично до нас їхали люди з усіх областей, де велися активні бойові дії. І наше завдання – допомогти цим людям.
тижні тому було прийнято рішення на рівні держави про те, що області-партнери фасують для областей, де окуповані території, продуктові набори. Так ми стали партнером Сумської області і фасували для Сумської області такі пакети. Нам Офіс президента і Кабінет міністрів погодили на 140 тисяч осіб роздачу таких продуктових наборів. Тобто кожен, хто зареєструвався, зможе їх отримати. За повідомленням міського голови, від початку війни кременчужанами було надано 468 приватних житла для безоплатного розміщення внутрішньопереміщеним особам. У Кременчуці станом на ранок сьогоднішній в єдиній інформаційній базі даних внутрішньопереміщених осіб за місцем проживання зареєстровано 20 042 особи. Вчора до Центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 29 осіб. Усіх було розселено. Крім того, за минулу добу було видано 402 продуктові набори внутрішньопереміщеним особам. Якщо у вас виникла потреба в отриманні такої допомоги, звертайтесь на гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук» за телефоном 0800 33 22 21. Серед іншого за минулу добу у Кременчуці народилося четверо немовлят, у тому числі двоє у родинах тимчасово переміщених осіб. 37 постраждалих від війни цивільних осіб завчора прибули на лікування до лікарень міста. Загалом у кременчуцьких медзакладах перебувають на лікуванні 55 таких осіб. Ну і сьогодні на міські маршрути виїхали 41 тролейбус, 9 комунальних автобусів та 114 автобусів приватних перевізників. На Полтавщині поліція спільно з екологами виявили браконьєра з незаконним уловом на понад 1,7 мільйона гривень. Така пригода трапилась вчора на території Кременчуцького водосховища поблизу села Максимівка. Як визначають правоохоронці, правопорушник за допомогою сіток загальною довжиною близько 200 метрів виловив 140 кілограм риби. За даним фактом внесено дані до ЄРДР. Чоловіку загрожує покарання у вигляді обмеження волі до 3 років. До того ж, відзначимо, у зв'язку із воєнним станом з 1 квітня на водоймах Полтавщини заборонено будь-який вилов риби.